Hi, I'm Igor Dimkov, and I'm a producer-director of Natalie Papazoglou's Die in the Future, Live in the Past. Welcome to Behind the Scenes. But I will stand and I live through life's disasters. I'll give my hands to the world. Action. Зйомки взагалі фантастичні, адже я вперше стала героїнею такої масштабної роботи, такого масштабного відеокліпу, тізеру, саундтреку. Для мене це, по-перше, велика честь. Чому? Тому що зараз я причасна до чогось великого, до чогось правильного, до чогось чесного, відвертого. Чесно кажучи, кадрів було дуже багато. Мені дуже сподобався, сказати так можна, момент, коли треба було показати стрибок, оскільки для мене я вперше в своєму житті стрибала на батуті. Тому для мене це було трохи хвилююче. Є якісь фобії, мабуть, ще з дитинства, які потрібно завжди переступати. І от на все, весь знімальний процес це було зняття якихось своїх таких маленьких перемог, тобто зняття, точніше, своїх якихось таких маленьких фобій і здобуття маленьких перемог. Я хотел отдельно сказать спасибо, большое спасибо кастингу, который нам помог подобрать прекрасную актрису, это Зою, нашу самую маленькую Наташу, да. Зоя просто великолепно себя вела на съемочной площадке, на подготовительных всех процессах, живой, улыбчивый, счастливый ребенок. На съемке произошел смешной момент, когда в первый съемочный день Зоя попыталась заглянуть в камеру своим действием, там механика камеры заставила понервничать, потому что оборудование, как известно, очень дорогое и хрупкое. Такой funny момент от Зои. Day and night, I think about life. All dissolved in fear and big strife. Suddenly all changed, and the world became strange. Where to go and what to do?
Сказати, дитинство світле, добре, незаплямлене. Це такий маленький сонячний промінчик. А якщо говорити в реалі, це такий непосидючий, грайливий сонячний зайчик. Тобто це дівчинка, яку було чути всюди, вона була всюди. Все знає. До речі, малишка дуже класна, класна бейбі. І саме цікаве те було, що вона дуже боялася бабулю. There's no trust or joy, the present time's not clear. Music video, Die in the Future or Live in the Past. Потому что все было проговорено перед проектом, перед съемочными днями. А единственное, на чем мы застряли, гримеры сделали настолько правдоподобный грим старой Наташи, что девочка ее просто начала панически бояться. И вот уговорили ее работать, а только с закрытыми глазами. Ну и потратили на это какое-то количество времени. Where to go and what to do now? Live in peace when no one knows how. Nothing else but fear. There's no trust or joy, the present time's not clear. В первую очередь, думаю, стоит отметить наши кадры с актерами массовых сцен. Для этого кадра мы пригласили более 30 актеров. С ними и для них готовились специальные костюмы. Гримеры разрабатывали образы. Мы успели за 3 часа подготовить 30 актеров. Над этим работало 5 гримеров. И 3 стилиста их одели. Для меня, как для продюсера, было интересно еще опыт получить, как работа второго режиссера, да, то есть построение, ассистирование режиссеру, да, постановка актеров массовых сцен в кадре. В целом прошло все, на мой взгляд, очень удачно. Сцена получилась живая. Люди слушались нас, и я думаю, что получился хороший шот. There's no trust or joy, the present time.
Взагалі хотілося б згадати, розказати про кожного, тому що кожна людина – це настільки важливий герой в цьому всьому сценарії. Люди, які працювали по світу, його було дуже багато і взагалі відношення людей до цього всього, воно було натхненним, професійним, правильним. Маска була на мені 12 годин. Тобто це реально колосальний такий рекорд. Скажімо, дівчата-візажисти, вони взагалі боялися, боже, тільки б щось щоб щось, не дай Бог, тут не змінилося, тому що насправді переробити потім це дійсно дуже тяжко. And action! На рахунок костюмів треба подякувати Олесі і Світлані за їхню працю. Корона була фантастична. Це така не то корона, не то якийсь такий символічний елемент, коли елемент майбутнього і сили такого переплетіння сили волі і твого внутрішнього стану. Дитячому таборі під назвою «Артек». Він знаходився на Пущі Водиці, місто Києва, в Україні. Взагалі, дякуючи Ігорю Добролєжу, ми побували на території «Артеку» і мали змогу там знімати. Насправді, пісок – це була одна із самих тяжких сцен. Чому? Ну, подумайте самі. Ти прориваєш пленку. Пространство. Да, простір. Ти прориваєш простір, і на тебе сипеться велика куча піска. На голову, на вії, очі, ніс, губи, руки. Все тіло, тобто ти весь такий, ніби тебе повністю всього помістили на пляж, закопали в піску і ти звідти виходиш, так сказати. Чесно, я б полізла, мабуть, ще раз, якщо б треба було. Ми зараз чуємо голос Олександра Мандерери. Людина, яка стояла по ту сторону камери, поки взагалі здійснювався весь цей знімальний процес. Я вперше в своєму житті працювала з такою професійною кіномодельєю. Ну, для мене це взагалі колосальний досвід. Діма супервайзер, так? Правильно я називаюся? Visual effects supervisor. Visual supervisor. Visual effects. Visual effects supervisor Діма. Він мені похожий на персонажа Дон Кіхот. Це така цікава борода, і йому коп'ю, і така велика шляпа, і це прям викопаний Дон Кіхот.
Тому взагалі у нас персонажі були всі класні. Що по одну сторону камери, що по іншу сторону камери. Всі були класні, всі були круті. І найбільше сподобалась сама атмосфера колективу. Я хочу сказати, що ця команда працювала вперше всі один з одним. І воно якось так склалося все гармонічно, настільки все було просто, зрозуміло, відверто, чесно, безконфліктно. Ну, тобто, по моїм міркам, взагалі було дуже круто. Взагалі хочу сказати о том, що главний, так сказати, виновник этого всего торжества – это режиссер Игорь Дымков, который приехал из Америки. Вообще он родом из Киева. Это украинец. Вот. Но а-ля уже американец. Поэтому страна потеряла еще одного героя, кстати. Хочу сказать о том, что именно Игорь придумал и вот эту всю затею, то есть во-первых, написал безумно красивую песню «Die in the future, or live in the past». На самом деле, когда я первый раз услышала эту песню, это было еще когда я принимала участие в X-Factor, и я говорю, Игорь, эта песня вообще для больших шоу. Эта песня, например, а-ля в стиле Евровидения. То есть это большая песня, ей нужно большое пространство. К сожалению, мы тогда не попали на Евро, но мы записали оркестр, мы собрали оркестр, записали оркестр. В этом мне помогала Татьяна Комар и, опять же, Игорь Добролеш. Мы записали оркестр под названием Lords of the Sound и выпустили, так сказать, черновой вариант этой песни. И потом, уже спустя год, Игорь говорит, я хочу продолжение. То есть и эта песня получила продолжение, поскольку Игорь собрал безумно потрясающую команду и срежиссировал вообще просто офигенный сценарий, который он же придумал. Извините, офигенно как-то не очень звучит. То есть вообще этот человек проделал колоссальную работу. И благодаря этому человеку вот получилось то, что вы сейчас сможете увидеть. Приготовились? 30 кадров. Ага. And action! Пошли! Раз, два, Наташа, три, Наташа,